Анна Трокай, завідуюча відділом документів та наукових розвиток з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Раніше провідний бібліотекар Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого. Аню, вітаємо вас. Доброго ранку. До речі, ми тут зібралися з приводу того, і вчора ми бачили у випуску новин, фотовиставка «Пам'ятки України». Сьогодні про неї також говорили у нашій рубриці «Афіша». Вона ще триває. Ми зібралися, щоб поговорити якраз про фотовиставку «Пам'ятки України». Розкажіть, будь ласка, що це за фотовиставка, які світлини на ній зображені? Представник. Так, доброго ранку, дякую вам за запрошення. Так, це виставка переможців української частини конкурсу міжнародного, який називається «Вікі любить пам'ятки». Це переможці двох останніх років, 17-го та 18-го. Виставка мандрівна, до нас вона приїхала в 7-ме місто, до цього була в Херсоні, Старобільську, Лисичанську. Після нас вона поїде в Дніпро, Кропивницький, інші міста, і так буде до кінця цього року. Той момент, коли хочеш відчути себе організатором виставки. Так. І помандрувати. Помандрувати, і дуже приємно та тішить такі нюанси, тому що разом з цією виставкою подорожує і книга відгуків. Тому з кожного міста можна побачити, і я завжди закликаю, коли приходите до нас, обов'язково напишіть, тому що організатори тоді розуміють, що це все є недаремно, і дійсно, наскільки важлива робота, яку вони виконують. Ну, ось це такий фідбек, так. Так, так. Вікі любить пам'ятки. Що це за проект? Наскільки я розумію, він всесвітнього масштабу. Так, він розпочався у 2010 році в Нідерландах, коли було вперше його оголошено. І після цього до нього почали доєднуватися інші країни. На сьогодні їх уже більше 50. Україна додалася у 2012 році. І можу навіть сказати, що, наприклад, у 2017 Україна стала першою за кількістю завантажених фотосвітлин, які б хотіли представити так на цей конкурс. Але відбір, я так розумію, там дуже ось такий ретельний. Так, це міжнародне журі. Взагалі конкурс проходить з 1 по 30 вересня. Світлина може бути зроблена і в інший час. Просто має бути додана саме в цей період. Одразу і тоді запитаю так про критерії, тому що я так розумію, що ось цей конкурс, він знову ж таки зовсім скоро стартує. Зовсім скоро. Восени. Да, тобто можна вже і зараз робити світлини. Готуйте свої фотоапарати. Так. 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 Чи можна, наприклад, на телефон знімати, чи ні? Я думаю, зараз такі телефони, що можна, тому що на цій виставці, яка до нас приїхала, це зробили і професіонали, і любителі ці фотографії. Критерії такі, що цілий розділ Вікіпедії присвячений саме пам'яткам, які можна фотографувати за містами, за районами, за областями. Тому, якщо ми хочемо дізнатися, якої світлинки немає, або, наприклад, перефотографувати щось, то дуже зручно, тому що є і адреса, і геодані, знайти дуже легко. Правильна назва. Цей весь перелік, він створений не просто так. Він був створений разом з управлінням охорони культури пам'яток, ще тоді, от у 2012 році, Вікі волонтерами. Дещо вони набирали самі, дещо додавали. Кожен рік вони його поповнюють, тому що дійсно цей перелік також змінюється на таких місцевих регіональних рівнях. Ви заходите, бачите, розумієте, де ви знаходитеся, що поряд з вами. Кожна світлина, яку ви завантажите, буде мати свій код, да, за якою її буде розпізнавати сама мережа. Дійсно, конкурс і організатори, вони зараз більше так спонукають для того, щоб робили світлини, яких немає. Тому що ті, які були поряд, вони вже відображені. А от туди, куди важко дістатися, так, на це витрачається час, але головна його мета – це зберегти пам'ятки, привернути до них увагу, в якому вони зараз стані, і поповнити Вікіпедію підвільною ліцензією світлинами всіх пам'яток, які тільки є в світі, для того, щоб їх зберегти. Ну, насправді, я думаю, якщо ось, наприклад, людина все ж таки хоче сфотографувати саме цю пам'ятку, але вже багато цих світлин є, то я думаю, це непогано, тому що людина починає трішки інакше мислити, щоб подати ось цю картинку по-інакшому. Так, звичайно, можна. Світлини, наскільки розумію, можуть робити їх будь-хто, не лише українці. Головне, щоб вони були, якщо це український, так, українська частина конкурсу, пам'ятки, точніше, які знаходяться саме в Україні. Так. І міжнародний журі відбирає вже світлини, які їм подобаються найбільше. У жовтні це національне журі, на національному рівні вибирають краще
ще 10 фотографій. У листопаді вони вже потрапляють до журі міжнародного, і у грудні вже можна дізнатися результати. Так. І їх можна буде побачити на Вікіпедії, якраз ці світлини. Окрім Вікіпедії, їх можна побачити на вашій фотовиставці. Розкажіть, будь ласка, де вона проходить, і якщо коротенько, які пам'ятки там зображені? Вона проходить в обласній універсальній науковій бібліотеці. Адреса Московська, 9, приходьте, за графіком режиму роботи саме бібліотеки. Для наших глядачів та слухачів графік роботи. Це з понеділка по п'ятницю з 10 до 19, і у неділю можна прийти, коли гуляєте містом разом зі своїми рідними, з 10 до 6. Без обідньої перерви? Без обідньої перерви, ви піднімаєтесь на 4 поверх, там дуже гарно вони представлені. Ми намагалися створити таку атмосферу для того, щоб їх було краще видно, і дійсно вони вдохновляють. Новили людину прийдешню прийняти участь у конкурсі. Миколаївці вже побачили цю фотовиставку. Я думаю, що не всі, але ті, які побачили, які були відгуки? Я бачила там емоції на фотографіях, да, від відкриття, тому що коли багато, ти можеш щось пропустити. Такі вони були дуже щирі і багато відгуків позитивних, дійсно позитивних. І велика подяка за те, що головна така меседж саме цих от відгуків – це ми навіть не уявляли, наскільки наша країна прекрасна. Тобто ця виставка, вона дійсно спонукає до любові до своєї країни, до поваги до історії та культури. І це найкращий меседж, який вона могла би принести. Зараз там представлені області. Львівська, Хмельницька, Тернопільська, є Вінницька, є Київська область. Як правило, це або природа, або це церковні споруди, або замки. Ми так розуміємо, що ось Миколаївщина залишилася поза увагою. До нас дійшла інформація ще з випуску новин, що світлин з Миколаївщини, на жаль, немає. Анно, як ви вважаєте, чому? Чи просто не подалися, чи журі не відібрали ось ці роботи? Я думаю, подавалися. Не могли не подаватися, тому що любителів і професіоналів, які фотографували, вони мають бути, їх просто не може не бути. Я думаю, справа в тому, і це навіть організатори самі вже пізніше говорили через декілька років після 12-го, да, коли прийшов перший конкурс, про те, що дійсно Одеса, Львів, Київ, багато пам'яток, вони всі сконцентровані, не виникає труднощів, щоб добратися, сфотографувати. А тут у нас якби питання, да, ми маємо взяти рюкзак з собою і дійсно відправитися в таку подорож, але я вважаю, що це прекрасно, якщо ми будемо більше подорожувати саме своїм рідним краєм. У нас от самобутня природа, вона унікальна. І саме на це варто звертати увагу, на мою особисту таку думку, коли ми обираємо те, що хочемо фотографувати. У нас є степ, у нас оця воля, світло, сонце, трави. У нас кургани, у нас оці античні поселення. Я подивилася перелік по районах, так, треба додавати, тому що дійсно, скоріше за все, йде те, що легше знайти на перший час. Ну так, люди з міста, там, наприклад, якщо людина зі Львова, вона просто може гуляти містом, сфотографувати декілька соборів, чи якесь старовинну якусь будівлю. Ви розумієте, що все потрібно робити власним прикладом? Власним, так, я розумію. Я подивилася і для себе склала план. Тому що дійсно, якщо можна робити, то треба робити обов'язково. Ну, наприклад, для себе відкрила. Знаю, недалеко від Миколаєва, у Вітовському районі є село Зайчівське. Там є... Там дуже часто, я знаю, відбуваються гонки, міні-ралі. Ну, а там ще є приватна садиба 19 століття, яку треба сфотографувати. От, а ось цього я не знала. Так. Тобто, коли ви заходите, відкриваєте, ви бачите село Лимани. Там є вітряк, також 19 століття. Фото немає. Первомайський район, дуже багато церков. Церков саме середини 19 століття, початку 20-го. Це те, що треба просто ухопити, тому що це фото воно збереже. Час проходить, час руйнує, міняється сам ландшафт, змінюється забудова. Так? І тому зараз можна дійсно вловити той момент, який нам і представить її, як вона виглядає зараз. Тому, ну, і звичайно, те, до чого я буду закликати, будь ласка, фотографуйте наш прекрасний степ і наші прекрасні кургани. А якщо б у вас була можливість зробити, наприклад, одну світлину, так, і подати її на цей конкурс, що б там було зображено? Степ, мені здається. Хоча світлина вже є, чесно вам скажу, Олія. Олія. Олія.
Так. Коли я там побувала, вперше це була довга мрія, я її здійснила. Це так красиво. Це так красиво, весняна. Шарили давні греки, коротше кажучи. Так, вона не просто так щаслива, містина просто, просто прекрасна. І я, коли читала, взагалі готувалася до відкриття виставки, одна американська фотохудожниця, вона сказала таку класну фразу. Її запитали, яка ваша світлина найулюбленіша? Вона відповіла, та, що я зроблю завтра. От мені хотілося б сказати. Перспектива на майбутнє. Так, ніколи не зупинятися, навіть якщо ми просто приймаємо участь, чомусь вона не потрапила до 10 кращих, але ми зробимо оту великий вклад насправді в збереження історії саме нашої, нашого регіону. Тобто у нас виявляється на фотовиставці 10 найкращих. 10 за кожен рік. У нас всього приїхало 28 фотографій, за 2 роки 10 переможців – це найкращі фото і спецномінація «Єврейська спадщина». Знаєте, друзі, я зараз хочу звернутися саме до вас. Ось в нас є багато фотографів, блогерів. Дуже часто ми робимо світлини, ось як, ну, кажуть, для фану або для того ж посту у Фейсбук, куди там, в Інстаграм. Ну, зробіть світлину з історичною пам'яткою. Це ж наша історія. Просто от задумайтесь, як це круто, коли ти, наприклад, вбиваєш у Вікіпедії «Мегія» і там бах, і твоя світлина, яку ти зробив. Ну це ж просто файно. Так, ну і як я вже зазначила, що варто робити і показувати все власним прикладом, тому я думаю, що ми з Денисом так само не будемо пасти задніх. Я тільки за. Приходьте до нас, ми зможемо вам допомогти знайти, як бібліотека. До речі, Мегія, відсутня фотографія сільгосптехніку. Немає. Я дійсно продивилася. А що за сільгосптехніку? Там от є, треба подивитися, але вони це називають в переліку пам'яток, так і є його адреса. В Могії знаходиться і сьогодні її немає. Ну, от. Тому... Значить, що значить, треба зробити? Треба обов'язково зробити. Так, друзі, налаштовуйте свої гаджети. Ну, або якщо у вас є професійна техніка, то це, мабуть, ще краще. А все ж таки, дійсно, ну, потрібно любити свою Сам-Сином область. У нас дійсно є на що подивитись. Нам для красивих краєвидів не потрібно виїжджати навіть з області. Не те, що з країни. Але все одно подорожуйте і областю, і Україною, ну і світом також. Анно, дякуємо за ваш візит. Наостанок нагадайте, будь ласка, до якого числа можна буде прийти і подивитися на світлини. Виставка працює до 25 числа, тому запрошуємо всіх з дітьми, з друзями. Хочу сказати, що я вірю в вас, тому що навіть якщо ви вважаєте себе непрофесійним художником, дійсно дуже важлива емоція, коли ви фотографуєте, тому що також на виставці прозвучала така класна фраза від фотохудожника. Так він сказав, що так, фото робить камера, але те, як ви дивитесь на це місце, та любов, те, як ви його бачите, вона саме це і передає. Тому я бажаю вам любові до рідного краю і дійсно фотографуйте. А ми всіма максимальними способами, можливими для нас, будемо вас підтримувати і дійсно розказувати. Ну, так, обов'язково. Анно, дякуємо за візит, дякуємо, що робите такі справи. Показуєте, що Україна – це дійсно неймовірно красиві краєвиди, причому усюди, по всій її території. Друзі, це ж наша історія. Давайте і не тільки, це і сучасність, і майбутнє.